по рукам, що пахнуть лівом. Слава Україні! Знаходимося ми на полі озимого ріпаку, який у нас посіяний за технологією стрибтів. Неодноразово ми це поле вже висвітлювали з початку посіву, і зараз у нас вже період тоді, як сказати, основний, коли починає ріпак цвісти, він вже всю свою потенціал заклав, наформував бічних бруньок. Ми працювали над цим довгий час. І зараз нам що потрібно? Максимально зберегти той потенціал і зберегти ту потужну кількість квіток, щоб вони були запилені всі. Ми зараз будемо проводити оприскування, бачимо, що у нас приблизно там 25-30% ріпаку зараз вже цвіте. І сьогодні ми будемо обробляти бором, інсектицидом, працюємо моспіваном, і також азотосірчаними добривами. Чуть-чуть даємо, взагалі дуже мало сірки, даємо сульфат магнію в кількості 2 кг на гектар, для того, щоб поборотися частково ще з хворобами і дати сірку, бо сірка сірколюбива рослина, дуже ріпак, і вона потребує на всіх своїх фазах розвитку, особливо тоді, коли формується вже якби стрючок, ну, буквально цвітіння. Працюємо ми кожен рік так, в принципі, по такій схемі вже отработаної. Це у нас ріпак компанії «Лімагрейн», це архітект у нас тут посіяно на цьому демополі. Велика кількість гібридів різних компаній, але одним із самих потужних це є лінійка компанії «Лімагрейн». Саме вона в минулому році у нас показала найвищі результати. Хочу вам також показати такий препарат, який називається «Наноферт». Ми ним працюємо вже на початку цього року почали. Це основна кількість тут бор, гумат і азотні добрива. Працюємо ми від протравки, починали насіння, експериментували. Потім вже в фазу 4 листків і після відновлення вегетації. І зараз у нас йде остання обробка. Обробка вже по цвітінню саме бором. Гумат він і азот. Ну, азот, як ми знаємо, лишнім не буває. Ну, іноді, звісно, треба з ним поосторожніше. Ну, на сьогоднішній момент це один із елементів, який ми можемо дати по листу, і рослина швидко його забере. Бо великі перепади температур у нас на сьогоднішній момент ми спостерігаємо вночі. І ну, в нашому господарстві вже на протязі місяця, якби весна йде, але дуже маленька кількість опадів. І рослина при дефіциті вологи в ґрунті, вона не може взяти вологу, ну, тобто вона страждає. І вона не може взяти елементи живлення з ґрунту, якщо немає вологи і холодний ґрунт. Тому ми даємо це по листу, частково його, якби рослину, не дуримо, допомагаємо, щоб допомогти їй перебороти всі її незгоди. Зараз ми вам покажемо рослину трошки ближче, як вона виглядає, наскільки розгілкована рослина, і викопаємо, покажемо кореневу систему, в якому стані коренева шийка і взагалі корінь. Бачимо, наскільки разноярусна рослина. Да? Зараз цвіте оцей бутончик верхній. Бачимо потужні квітки, потужні бруньки, які є у нас на рослині. І вона до самого низу, бачимо, вся повністю в квітках і досить непогано гілкується. Тобто з боку, везде на всьому ярусі спостерігаються квіти. Це не може нас не радувати, тому що ми знаємо, що верхня частина формує лише 20% врожаю. Все інше формує бічні, бокові стебла, гілочки у ріпака. Зараз ми викопаємо, я думаю, цю рослинку, бо тут трошки її прорідимо і покажемо, як виглядає коренева система у рослини. Стараємося не поламати, але не факт, звісно, бо укоренився ріпак дуже сильно.
Опа. О, бачимо. Отак кріпачок у нас такий. Поламав, звісно, я корінь. Ну, нічого, те, що основне нам треба побачити, ми з вами побачимо. Бачите, наскільки потужний корінь, який тягнеться вниз, і я його наскільки обламав, то він десь був би ще сантиметрів з 20-25. Зараз підійдемо до машини і покажемо вам, як виглядає корінь в розрізаному вигляді і саме стебло. Зараз я спробую акуратненько розрізати. Ну, ріпак, звісно, важко вже ріжеться, як дерево вже дубове. Далі, я думаю, немає смислу різати, але що бачите, корінь, наскільки, якщо користуватися правильними мікроелементами, так, в частності бором, наскільки гарна коренева система. Повністю чиста вся, без ніяких забарвень темних. Ну і далі ми бачимо з вами, що ми пропрацювали з прихованим хоботником, не пропустили цю волну його, яка була, і у нас стебло, паранхіма повністю заповнена, ціла. Не бачимо, що ріпак не рихує, тобто він тут всередині, стебло таке сочне-сочне, дуже це класно, тому що сокорух значить потужний у рослини, і вона може качати через себе велику кількість елементів, а саме головне, що вологи. Такий у нас ріпачок, зараз поїдемо до оприскувача і познімаємо, як він у нас працює по посівах ріпака. Працюємо лише вночі для того, щоб наші бджолки, які опиляють наш ріпачок, залишалися здоровими. Всі пасічники предупреждені, льотки закриті, бджоли на хазяйстві. Ми всіх фермерів дуже сильно підтримуємо, а тим паче ті, які зараз попали в неприємності. Так що, якщо вам потрібна якась допомога від нас, будь ласка, звертайтесь, чим зможемо, тим допоможемо. Все буде Україна. Слава Україні!